Друзі, ми не втомлюємося вам бажати файного та бадьорого ранку. І повірте, прямо зараз у цій студії буде чергова доза бадьорості, тому що сьогодні Всесвітній день йоги виявляється. І у нас справжні йоги вже у студії. І справжні гості. Справжні гості. Володимир Сават, Олеся Марія. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Вітаємо вас з вашим професійним святом. Зокрема, як стати йогом? І особиста ваша історія про те, як ви звернулися саме до цього заняття? І тут пауза. І тут треба помедитувати. Я прийшов до йоги років 15 тому вже, займаюся, практикую. Почалося з харчування, як не дивно. От я прийшов на вегетаріанське харчування, далі там, теж практики дихальні, медитативні. І згодом хатха-йога – це як фізичні вправи вже. Ну і загалом тут я почав знайомитися з харчування, і це зачепило такий пласт цілий інформації, тобто йога як система. І цікавився, тобто це багато-багато-багато інформації, яку навіть досі вивчаю, і є ще що вивчати. Марія, як у тебе? Мені було спочатку цікаво займатися хатха-йогою як фізичними вправами, і потім я почула, що є такий спосіб життя, як вегетаріанство, тобто не вживати в їжу м'ясо, рибу, яйця. Тобто в тебе навпаки, так? Так, у мене навпаки. Спочатку фізичні вправи, а потім вегетаріанство. І потім вже філософія йоги, щось таке, от режим дня підкориговується. Всі такі. Йога зачіпає дуже багато, якби, життя людини, різних фактів, там сон, харчування, режими дня. Навіть коло друзів у мене змінилося після того, як я почала практикувати йогу. Так от. Насправді, ми перед цим ефіром, ми знали, що сьогодні день йоги. Я особисто начиталася дуже багато різноманітної інформації. Одна із таких речей, яка мене цікавить, скільки взагалі є видів йоги? Тому що я різноманітні такі іноземні словечка бачила. От ви розкажіть детальніше, тому що там повний хаос в інформації в інтернеті. Ну, для початків це можливо так. Якщо так подивишся, почитаєш, то, як ви кажете, що дійсно важко розібратися. Справді, йога як система, вона є одна ціла, і там є такі підвиди йоги. Мабуть, найвідоміше такі, з чим там, глядачі знайомі, це хатха-йога, це система фізичних вправ. Ось, це те, що, мабуть, люди просто ближче там, оздоровчі якісь вправи, там, лікуватись, оздоровитись, тому вони звертають увагу саме на цей аспект. Хоча в йозі є багато інших речей, які навіть більш корисніші, ніж лише фізичні вправи. Тобто навіть практики медитації, багато хто трошки лякається, можливо, там вважає, що це щось не наше, не українське, секта і так далі, яке теж трапляється. То, це просто ось, від незнання. Так. Незнання. Тому, а якщо подивимося ближче, ти отримаєш, ти бачиш, що користь набагато більше навіть. Тобто воно може бути навіть поєднанні. Фізичні вправи – це класно, чому? Дуже-дуже добре, але поєднуючи це з практиками дихальними, медитативними, також дізнаючись більше про будову там, тіла, про хто ти є насправді, тому що його дає таку цілісну інформацію про, на цю приводу, тоді ти бачиш цілісну картину цього світу загалом. У нас тут є коврик, який не просто так, який ви тут поставили, та я думаю, що ви покажете декілька вправ. І розкажіть нам, що це саме за вправи, так, тому що, думаю, глядачам буде цікаво, нам це точно. Це буде зараз Сурья Намаскар, привітання сонця, так, зранку ми. Цікаво, це якраз дуже тематично для файного ранку. Ні, я просто відійду трішечки в сторону, аби бачити якомога краще. Так, цей комплекс рекомендують виконати вранці, дуже простий насправді. Так. Ще якщо займатися, то побачите, що просто все ж таки воно не так просто. Якщо робити все чітко і так дотримуватися ідеальних умов. То, Марія таких... показує дуже просто насправді. Так, знаєте, це практика. Це відрізняє майстра і все так просто, а спробуєш, то воно не так важливо просто. Бо тут ще здихання так важливо, щоб працювало. Ось. Але для початку. Добре. От. Вже як наставник говорить. Так, це один раз. Це один раз повторення. І потім можна робити ще кілька повторень. Тобто, це 2-3 рази. Там, чи більше навіть. Це як один цикл повторення. От. І можна навіть, якщо це можна ще навіть зробити якийсь
наприклад, дві-три асани взяти, ну, злі асани — це ті положення тіла, які приймають під час виконання хатха-йоги. Uh-huh. Можна, наприклад, uh-huh. що прошу Марію, якісь от з цього комплексу, хто захоче собі вдома попрактикувати, може собі запис подивитися і там на паузу поставити і собі повторити ці вправи. Uh-huh. Можна просто взяти ще, наприклад, дві-три асани і якось детальніше трошки розібрати. Ну, там, чуть-чуть, так, пару секунд. Uh-huh. Можна, так? Наприклад, візьмемо Вірабхадрасана. Поза героя, так? Це ось. Поза героя, це класно. Ви мабуть, знаєте. Вірабхадрасана. Вірабхадрасана. Так, такий варіант. Добре. Є ще Утхо Мукхвашванасана. Це є собака мордою вниз. Собака... Це по-нашому, наш варіант так і прикладається, до речі, так. Собака мордою вгору, покажи, можливо, так. Ну, давай вниз, так. Собака мордою вниз, так. І Уртхва Мукхва, Мукхва Шванасана. Це собака мордою вгору. Може, навіть нагадує потягування собаки. Ага. Ось. Ну, до речі, санскрит це ми, ну, отак. А санскрит, до речі, от, навіть слова схожі. От, мукхва морда. Ага. До речі, так, перегукується, перегукується. А загалом йога, вона походить з Індії, правда? Це ця країна, де вона народилась. Так. Так, але це знову ж таки не означає, що це. Я думаю, що це не означає, що це тільки ну, для тих, для мешканців цієї території. Тому що, наприклад, якщо борщ це смачно, то його можна теж їсти в Індії чи в Китаї, розумієте? Тому це зовсім це означає, що воно приходить тільки для тих людей. Очевидно, що є деякі інколи кажуть, що от в Індії там такий клімат якийсь приятливий для це дійсно є. Якщо спеку зараз легше займатися, розтягуватись, тому що, як то кажуть, м'язи течуть. Ну, тобто вони легше сприймають розтяжки, тобто легше вони піддаються. У мене особисте питання, от коли ви почали займатися йогою, ви себе почали відчувати легше в плані оздоровленому? Як відчували от ви от ці зміни в своєму організмі, зокрема? Ну, в мене були такі проблеми, в мене була тахікардія перед тим, як я почала займатися, саме тому це і причина, чому я почала займатися. І я замітила, що до тренування в мене був пульс вищий, ніж після тренування. Після тренування в мене був пульс кращий. Тобто стабілізовується пульс одразу? Так, звичайно. Цікаво. Ну, в тому числі. Ну, інколи теж питають, ой, от ця асана, а що вона робить, який вплив має? Кожна має, звичайно, вплив, але... Краще підходити до цього, як до системи, і ти от займаєшся, у мене так було, що от займаєшся, щось не виходить, не виходить, ти думаєш, ох, як це, дивишся якісь фотографії, чи в інтернеті, чи відео, хтось робить якісь такі дивовижні асани, а ти цього не можеш. Але ти займаєшся регулярно, і потім так в один день у тебе теж це виходить, і отримуєш результат. Головне не здаватися. Так, так, а ефект оздоровчої йоги має, як цілісної системи. Тобто, можна, звичайно, якийсь штаб асана має вплив більше на ту систему, це на іншу, але, звичайно, ти не будеш робити тільки одну вправу і так далі. Це як цілісна система, ти робиш там і на руки, і на ноги, і на внутрішні органи і так далі. І тому воно має такий загальнооздоровчий і такий підтримуючий ефект, навіть що ти здоровий, умовно здоровий, так як в нас. Ой, то ти будеш здоровим таким і там, в якомусь там плюс у необмеженому віці. Тому що все-таки важливий момент, що для занять хатха, його саме фізичними вправами, немає якби пенсійного віку. Тобто ти можеш займатися цим. Шановні гості, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Ми вас вітаємо з Днем йоги. Дякую. Дуже дякуємо за наочний, ми тепер знаємо наочне конкретні... демонстрування. Ми так, тепер знаємо, пози. Які наші глядачі дуже багато різноманітних перших кроків для того, якби стати йогами.